І навіть темрява не завадить нам вкотре зазирнути за перебрік. Здавалося, що ось це вже дно, але знизу знов постукали. Ми не создали Хамас, ми його использовали. У студії пропагандиста Соловйова майже дійшло до бійки, а все через терористичну організацію Хамас. Що нам робити? Що нам зараз робити? Іти з ними на переговори? Я разве об этом сказал? А что делать? Ну, остановиться? Я разве это предложил? А что? А что нам делать? Ну, по крайней мере, сделать. Ну, по крайней мере, что мы должны делать, чтобы государство должно защищать своих людей? Да. Свою страну. Что нам делать сейчас? Но оно не должно уничтожать невиновных людей. Нет, что нам делать? Да, значит, пожалуйста. Договориться с арабским миром. С кем договариваться? Арабским миром. Какой арабский мир? Объединенные Арабские Эмираты. Он защитил наших детей 7 числа. А он мог защитить детей? А? Он мог защитить детей? Он мог. Как могли защитить, например, Чтобы Египет? Чтобы не было Хамаса. Кто его поддерживал? А кто его поддерживал? Кто его поддерживал? Катар. Так, раз. Еще кто? Турция. Так, и еще Правильно. Кто? Еще, и спецслужбы еще. Какой страны им занимались? А? Президент какой страны говорил, что ему нужен Хамас? Премьер-министр, какой страны говорит? Я еще раз говорю, мы не создали Хамас, мы его использовали против нас. Но это не играет сегодня роли. Как? Вместо того, чтобы его уничтожать, числа, вы его использовали? 7 числа, в полдень, что должен был делать Израиль? Уничтожить Хамас. Правильно, это мы и делаем. Но когда теракты пришли на нашу землю, числа, мы не стали уничтожать Чечню и чеченский народ. Мы не стали сметать с лица земли мирных чеченцев. И поэтому сейчас чеченцы вместе с нами воюют бок о бок против украинского нацизма. Небольшая разница. Гигантская разница состоит в наших подходах. Разница. Мы убивали террористов и преследовали их главарей, как это делал государство Израиль, когда во время Мюнхенской Олимпиады. После этого уничтожали террористов по всему миру, Володя, уничтожили всех. Володя, во-первых, чеченцы это были граждане России, вывели войну на своей территории. Конечно. Во-вторых, Грозный не выглядел лучше, чем сейчас Газа. Грозный выглядел гораздо лучше, чем выглядит сейчас Газа. Ну, посмотри фотографии. Что фотография? Это не имеет значения для нас сегодня. И, здається, до Соловьова почало доходити. Російське працездатне чоловіче населення перетворюється на чорнозем, тоді як його країну активно захоплюють мігранти, які не зобов'язані віддавати долг Росії. І не подумайте, незважаючи на те, що на війні вмирає майже кожен другий молодий росіянин, Соловйов не пропонує її закінчувати. Всього-навсього, каже, треба відправити всіх мігрантів до армії або ж позбавляти їх російського громадянства. Большое количество нових граждан Російської Федерації із бывших наших республік, очень по-разному себя ведущих. При этом я что-то не увидел, чтобы гигантское число этих наших новых граждан, например, служили в армии по призыву. Или пошли сейчас в зону специальной военной операции. Может быть, в этом вопросе тоже надо навести порядок? При том, что был государственный подход. Ну, например, если вновь получивший гражданство отказывается выполнять свой гражданский долг и идти служить в армию, то он гражданства лишается и депортируется на родину. Это разве не разумно? Да это, мне кажется, невеликая проблема. Ты, насколько я знаю, только сегодня там кого-то замерили целую толпу. Ну, о чем речь? Поездили в Балашиху. Ну, о чем речь? Да. Мало это. А то получается интересная тема. Наши мужики идут, воюют, а их места занимают граждане, которым плевать на Россию, плевать на нашу культуру, плевать на необходимости выполнять свой долг. А ще тут Володька ворощить, що Німеччина ввела санкції проти нього, часткового єврея. Наша страна всегда будет защищать еврейский народ. Ага. Расскажи мне об этом. Вот я часть еврейского народа, ты против меня санкции ввел. И вообще в твоих санкционных списках якобы учкедми. Представитель еврейского народа, израильтянин, человек, отдавший всю свою жизнь служение своему народу. Вы, немецкие, ввели против него санкции. Однак він опускає той момент, що ЄС запровадили санкції проти нього через його пропагандистську діяльність. І учора Кадиров повідомив, що він створив батальйон шейха Мансура, а сьогодні Конашенков його вже знищив. В результаті сосредоточеного удару уничтожено більше 55 екстремістів так званого батальйону імені шейха Мансура, а також 6 єдиниць бронетанкової і автомобільної техніки.
Та нам дуже імпонує такий розвиток подій. Зазначу, що шейх Мансур – це релігійний та військово-політичний лідер, чеченський горян, який воював проти Російської імперії і діяв на користь Османської імперії. А ще у мережі висміяли заяву Шойгу про досягнення нових спецкомплексів. У Росії на озброєнні нібито з'явився спеціальний комплекс із красномовною назвою «Балалайка», яким країна-агресорка нібито збила колосальну кількість українських літаків. Втім, у мережі не повірили у цю заяву, адже статистика виглядає дійсно захмарною. Збили 24 самоліти за 5 днів. За 5 днів. Я знаю, вас хто отримав за уничтожену техніку? Так? Да? Еще уничтожил? Личный состав. А, личный состав, понятно. М777? Получил. Понятно. Ладно, ребят, молодцы. Страна гордится вами. Надеюсь, домашние вы это узнают. Ну, если не узнают, то вы сообщите. Да я вас от души поздравляю. Ловите их достойно. Ну, так будет и дальше. Та йому ж навіть не повірили самі росіяни, які звикли сприймати повідомлення російської пропаганди за чисту монету. У мережі Шойгу порівняли із представником Міноборони Ігорем Канашенковим, який відомий своїм легендарно брехливими звітами про перебіг так званої спецоперації. Ось той ще 6 березня 2022 року повідомляв, що практично вся бойова авіація України унічтожена. Всього за вчорашній. И неполный сегодняшний день военно-воздушные силы Украины потеряли 11 боевых самолетов и 2 вертолета. Практически вся боеспособная авиация киевского режима уничтожена. Звісно ж, і в Україні таку заяву Сергія Шойгу не могли залишити без уваги. Таким чином, главу ворожого Міноборони висміяли з обох боків. Українці насамперед провели паралель з іншою тезою російської пропаганди – обіцянкою захопити Київ за 3 дні. А ось ще один, який розповідає, що українські літаки вони знищують іще при взльоті. Ну, з початку спеціальної воєнної операції міняється тактика, відбувається улучшення воєнної техніки, вооружений. І сьогодні от ми бачимо, що з'явилися такі вооружения, в частності зенітно-ракетний комплекс, який за 5 днів уничтожив 24 українських самоліта. Практично тільки при взльоті уже наши истребители уничтожают самолеты врага. И это позволяет нам действовать более активно, и ни о каком контрнаступлении ВСУ уже говорить не приходится. Потому что без прикрытия авиации контрнаступление, оно нереализуемо. Это будет опять те самые мясные штурмы, которыми славится у нас командование вооруженных сил Украины. Да, вот 24 самолета за 5 дней, цифра большая. Благодаря нашему зенитно-ракетному комплексу, благодаря нашим военнослужащим, специалистам, которые сегодня работают на передовой, благодаря нашей разведке, которая выявляет эти цели, происходит уничтожение вооруженных сил Украины. И сейчас говорить о наступлении вооруженных сил Украины не приходится, потому что наступление без авиационной поддержки, оно слабо реализуемо. А напишіть, будь ласка, ваші варіанти у коментарях, на якій наступній стадії вони їх будуть знищувати. А ось ще одна реальність, яка розійшлася з телевізійною пропагандою. Виявляється, люди в окупованому Донецьку хочуть жити в тій республіці, яку показують по телевізору. Ми платимо за воду, ми платимо за електричество, за тепло, яке нам не дають практично. Ой, зимой, яке тепло? У нас теплові щотки тільки контролюють те, що який об'єм води пройшов по трубам. А те, що тепла мені в калорії не дають, це нікого не волнує, розумієте? И у нас все хорошо. Я хочу жить в той республике, которую нам показывают по телевизору. Во. Я очень хочу. Золотые слова. Мы хотим жить в той республике, которую показывают по телевизору. Да. Жители так хотят. Но скоро дійде до тієї стадії, коли реальність геть відрізнятиметься від телевізійної картинки, але ось такі ось зомбі відмінностей побачити вже не зможуть. Друзі, ставте лайк, з мене наступний випуск.